Привіт, друзі, я вас вітаю, також вас вітаю спірея японська Double Play Artist. Ось така ось цікава японська спірея, яка зараз уже кінець травня, трошки вже заспокоїлася в плані кольорів. А так це було майже чорного кольору ці всі прирости, листя таке зеленувате, дуже красива низькоросла спірея із серії Double Play. У мене є Blue Kazoo, є Big Bomb, там, коротше, багато їх. Їх є, і ще має бути десь Double Play Superstar. Тоже цікаво, але це теж окремі історії. Ось, бачите, нам вже дає бутончики. Там. А якщо вже бутони, значить буде невисока. Тому що вона в мене лише перший рік. Дай Бог не останній, і бомба не розбила, це вже добре. От, тому ось така цікава спірейка. Сонце потребує, ну, у мене ж тут біля Гінго, Білоба Дварф, Аніс Дварф, тому дуже красиво. Я вам покажу зараз, як от, у мене це теж басейн мій, бачите, побила бомба. Ось такий ось вигляд. Тут ще замульчують це все. От, там буде в мене бузина, серенада. Коротше, така ось позиція, як гарна, її підсвічує сонце вечірнє. От, давайте ще подивимося зі сторони. Чому я знімаю відео? Тому що завжди на відео класно можна побачити, яка себе рослина. Хоча не завжди відео може передати саме той ефект, який ти хочеш, але так теж дуже прикольно. Давайте ще подивимося. Ось така красотулька. Спірея японська Double Play Artist.